На ері час спорту. Доброго ранку. Місце зустрічі змінити не можна. У Дюссельдорфі Володимир Кличко і його наступний суперник, британець Тайсон Ф'юрі, зустрілися на першій прес-конференції. Кинули важкі погляди, відвісили один одному пару компліментів і розбіглися до наступного побачення. Британці у кар'єрі братів Кличків, якщо згадати Чісору і Хея, траплялися зухвалі. Ф'юрі такий же знахабнілий. Володимир Кличко вважає боксером-пенсіонером і вже пообіцяв, якщо не відправить українця на пенсію, то сам з боксом зав'яже назавжди. Габарити британця такі ж вражаючі, як і його довгий язик. Ф'юрі вищий за Кличка, а це вже може стати для нашого боксера проблемою. Проте Володимир на пенсію не збирається. Він підписав контракт з німецьким телеканалом на найближчі 5 боїв. Тому хочеш не хочеш, а у ринг доведеться виходити. І бажано у статусі чемпіона. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смакчи «Трахісан». Далі випуску про баскетбол. Український центровий Фінікса Олексій Лень у літній лізі NBA проявив себе як справжній лідер команди. В усіх 5 матчах свого клубу він виходив у старті, працював на статистику і свою, і партнерів, допомігши тим самим пробитися у фінал літньої ліги у Лас-Вегасі. У вирішальному матчі його команда поступилася Сан-Антоніо Сперс 90-93. Український гігант набрав 9 очок і зробив 13 підбирань. Статистика вражаюча. З такою за місце у Фініксі під час регулярного сезону йому точно не доведеться переживати. Екс-перша ракетка України Катерина Бондаренко уже на старті турніру у Стамбулі перемогла екс-першу ракетку світу Вінус Вільямс. Браво, так тримати! У Ніцці попрощалася з 25-річним гонщиком Формули-1 Жюлем Б'янкі. На церемонії прощання, яка відбулася у кафедральному соборі міста, були присутні пілоти королівських гонок, у тому числі Хемілтон та Росберг. З жовтня минулого року, після фатальної гонки на гран-прі Японії, коли болід Жюля вилетів з траси та врізався в евакуатор, пілот перебував у комі, з якої так і не вийшов. Міжнародна федерація вирішила вшанувати пам'ять Б'янкі, вивівши з обігу 17-й номер, під яким виступав француз. Донецький дзюдоїст Яків Хамо став справжнім відкриттям на перших європейських іграх. Нагород чекали від нашого чемпіона з Антараї, а найбільше медалей у дзюдо – 2 приніс 100-кілограмовий Яків Хамо. У дзюдо 8-річного Яшу привів товариш батька в секцію до відомого наставника Євгена Подолякіна. 13 років Хамо працював із тим тренером, але минулого літа змушений був перебратися із рідного Донецька до більш спокійного Києва. Попри відстань, Яків контакту з тренером не втратив. Досі вважається його учнем і постійно дослухається до порад Євгена Володимировича. Він все мені сообщення, що кожну схватку мою аналізують по сообщенням во время соревнований. Як-то мені це допомагає і придає сили. Да. На міжнародній арені Яків серйозно заговорив про себе минулого року, коли став чемпіоном Європи серед юніорів. Окрім золота, Хамо запам'ятався благородним вчинком, коли допоміг травмованому супернику залишити татамі. Юніорська кар'єра залишилася позаду, але й в дорослому дзюдо Яків не загубився. Всі кубки Європи, рейтингові турніри, я проходив, скажімо так, легко, в принципі, да, виграв ребят своїх одногодок всіх. Ну, не считая того, что на чемпионате Европы не повезло чуть-чуть первой. Вот. А так, в принципе, получалось очень даже неплохо. И тренер верил, и все надеялись. Ну, как бы видели какую-то перспективу, возможно, таланты. Вот. И так пошло, вроде поехало. У колекції Якова вже сила селена нагород і титулів. Проте основні думки спрямовані на найближчу Олімпіаду в Ріо. Про медаль не говорить, поки що тільки мріє. Для початку на Олімпійські ігри потрібно пробитися. Шанси хороші, але й конкуренти не сплять. Потому что это очень хорошо, что есть конкуренция. Это, во-первых, подстегивает и Яшу, то есть как бы это не дает возможности где-то расслабиться нам. То есть на такой, на фоне конкуренции мы получим результат, я надеюсь. Італійська Сампдорія, яка тривалий час своїх уболівальників залишає без футбольних єврокубків, вирішила потішити тіфозі незвичайною формою. Тепер у Сампдорії на стадіонах співатимуть не лише фанати, а й футболки. На місці логотипу вшито мультимедійний чіп. Якщо натиснути на нього, то буде лунати фанатська кричалка. Не зможуть гравці підняти настрій забитими голами. За допомогою такого ноу-хау настрій підніме футболка. Мелодійні шедеври коштуватимуть близько 80 євро. Вам настрій нехай піднімають кохані. Вдалої усім середи. Побачимося.